Гадяцький договір. Угода укладена у 1658 році під містом Гадяч за ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження останньою до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського, як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і Литви. В основу примирення України та Польщі було покладено реалізований на Люблінському сеймі у 1569 році принцип федеративного устрою Речі Посполитої. Одним із пунктів Гадяцького договору було повернення землі шляхти попереднім власникам, конфіскованої після 1648 року. Питання селян та козаків, що вже мешкали на цих ґрунтах, не врегульовувалося. Обумовлювалося лише, що шляхтичам заборонено тримати приватні збройні загони. Це пояснює несприйняття Гадяцького договору значною частиною козацтва і старшини. Підписання Гадяцького договору спричинило російсько-українську війну, в ході якої Іван Виговський розбив московську армію під Конотопом у 1659 році, але через свою непопулярність не зумів використати результати перемоги. Виговський не зумів приборкати промосковсько налаштовану старшину, тому російська армія в 1659 році, підтримуючи закоротників, захопила лівобережжя України. У жовтні 1659 року Виговський зрікся гетьманської булави, передав її новому гетьманові Юрію Хмельницькому і виїхав до Польщі. Згодом у 1664 році Іван Виговський був розстріляний за наказом тодішнього гетьмана Павла Тетерія.